Карантин вихідного дня та його дієвість і реакція мерів – питання обговорюване та спірне. Принаймні, так вважають багато жителів щодо ситуації з наданням медичної допомоги. То КНП лікарні Святого Мартина в Мукачеві повідомили, що вся госпіталізація пацієнтів відбувається тільки через приймальне відділення. Ургентна допомога в лікарні Святого Мартина надається цілодобово, але сам маршрут звернення дещо змінений через карантин. Створено провізорні відділення, де ургентні пацієнти паралельно з отриманням невідкладної медичної допомоги тестуються на ковід і потім переводяться до профільного відділення. Нагадаю, згідно наказів Міністерства охорони здоров'я, прийом хворих на планове лікування не проводиться.